Кожен навчальний день у цій школі починається з молитви за Україну. Вона лунає по всій школі, а заразом її співає кожен учень. Таким чином педагоги виховують в дітей патріотизм та національну свідомість. Рік українського письменника Тараса Шевченка в школі підсумували виставкою портретів Кобзаря. 13 робіт ручної роботи, справа рук викладачів, учнів та їх батьків. Учителі розповідають, ідея провести виставку виникла ще в березні минулого року. Кількість портретів ще поповнюється. По закінченню виставки картини будуть прикрашати шкільні класи. Це роботи, які представлені на цій виставці, вийшли під девізом «Творчість – чиста молитва духу», яка уособлює і людське серце, і людські помисли, і в першу чергу велику безмежну любов до Шевченка. Вишивка і сучасна, бісером представлена, і давня, ще хрестиком. Учениця 11 класу Каміла розповідає, над портретом Кобзаря трудилась більше тижня. Свою картину вона вишивала бісером. Щоб наважитись вишити портрет цього генія повністю, тому я вирішила хоча б частково. Тому я зробила обрамлення, певні елементи його одягу. На написання власних творів цю ученицю надихає саме творчість українського письменника. Вже другий рік поспіль дівчина є однією з переможниць всеукраїнського конкурсу імені Тараса Шевченка, де представляла свої вірші та прозу. Коли здавалось, що пітьма ніколи вже не зникне, що це вже пекло, не життя, але таке до болі звичне, що Україна більш не встане з колін, облитих кров'ю, що вже ніхто у світі більш не взнає про українську душу, сповнену любов'ю. Тоді і запалав вогонь той нездоланний, що дарував надію в краще майбуття, який відкрив, здавалось, непроглядний шлях до вершин із того забуття. Наразі в школі навчаються 503 учні з усієї області. В нашому навчальному закладі виховуються і навчаються діти з усієї Закарпатської області. І той дух, то виховання, яке ті ідеї, які ми вкладаємо в їх душі, в їх серця, в їх голови, вони фактично розлітаються по всій області, доходять в кожен куточок Закарпаття. Зовсім скоро в школі проведуть урок мужності, а 21 листопада до річниці Революції Гідності відбудеться зустріч із бійцями Національної гвардії.